Підозрюваний у хабарництві директор ЛКП Збиранка Віталій Пугач може вийти із СІЗО під заставу. Галицький райсуд вже обрав йому міру запобіжного заходу. Посадовець перебуватиме під вартою 2 місяці із можливістю вийти під заставу у 405 тисяч гривень. У міській раді спішать відзвітувати, що чиновника вже відсторонили від посади. Нагадаю, у понеділок ввечері Пугача затримали працівники СБУ за підозрою отримання хабаря в 407 тисяч гривень. За словами правоохоронців, це лише 10% від тих коштів, які директор ЛКП вимагав у підприємця за перемогу на тендері. Подальшому будуть проводити слідчі дії органам досудового розслідування і вже подальшому буде вирішуватись питання про скерування обвинувального акту, якщо буде вручена особі підозра обвинувального акту до суду.